Навчи друге розмовляти українською. Ковток ігристого вина після того, як тебе декілька років поїли шмурдяком. Я просто не знав російської мови, я знав два слова – «да» і «нєт». Я в це не вірю. Вчати українську мову – це не проблема. Рідна мова – це частина тіла. Вивчай українську мову. Українська мова була і є невід'ємною складовою української національної ідеї. Століттями тривала боротьба за існування і виживання української мови. Реальність така, що з огляду на стан справ, така боротьба триватиме ще десятиліттями і навіть століттями. Зрештою, у конкурентному світі доведеться змагатися і доводити свою доцільність із мовами, які мають більше поширення в науці, бізнесі, культурі тощо. Від того, наскільки багатою є твоя українська мова, настільки широкою є твоє понятійне поле і маневр прийняття рішень. Це перш за все про мислення, про розвиток нейронних зв'язків. Наприклад, коли наші лікарі збирають поранених, вони спілкуються українською мовою. Або, наприклад, коли розбирають завали, теж українською мовою звертається. Тому що, наприклад, коли ти під завалами сидиш і тобі зверху кажуть, чи є хто живий, або «Якщо хтось живий, то є значення, правда?» Коли я розмовляю рідною мовою, я вхожу наче в резонанс зі своєю землею, зі своїм родом. Я в буквальному сенсі відчуваю надпотужність за своїми плечима. Завданням концепції «25 сходинок до суспільного щастя» є створення національної ідеї для всієї нації, без жодних етнічних, регіональних чи мовних винятків. Тобто, концепція 25 сходинок, з одного боку, за поширення і впровадження української, з іншого, вважає і іншомовних співгромадян українцями і жодним чином не відштовхує від української ідеї, а навпаки, ставить за мету, щоб і вони сприйняли цю ідею як власну. Вивчаю українську мову має стати заповіддю серед тих, хто проживає в Україні. Незалежно від того, якою мовою говорили їхні батьки, яку мову вони смоктали з молоком матері. Бо мова – це цілий світ, це ключ, який відкриває, точніше, цілий світ, який можна досліджувати протягом свого життя. Будучи українцем, громадянином України, або українцем на задухом, громадянином іншої держави, але якщо ти себе усвідомлюєш українцем, ти мусиш знати українську мову, тому що це мова народу, до якого ти вважаєш себе причетним. Якщо візьмемо загальну декларацію прав людини, побачимо, що колір шкіри і мовна ознака стоять в одному рядку. Тобто і визначення сегрегації, там, дискримінація колір шкіри, мовна ознака. Тобто перейти з однієї мови на іншу без власної згоди практично неможливо. Один з моїх найулюбленіших волонтерських проєктів, які я придумав і зініціював, це безкоштовні курси української мови, які вже за майже 10 років пропрацювали в понад 30 містах країни. До окупації фашистської Росії, зокрема, і в Донецьку, і в Акярі, Севастополі. Зараз це вже повністю самостійний і автономний проєкт. Коли я виписував ідеологію цього проєкту, то спершу написав гасло. Навчи друге розмовляти українською. Українську мову українців ще більше будуть любити, а росіян навпаки ще більше зневажати. Тому розмовляйте українською мовою, вчіть українську мову, ведіть соцмережі української мови і багато читайте українською. Будь-яка мова – це інклюзивна конструкція, в якій є безліч чужих слів, які адаптовані і запозичені. І навіть в цьому плані вивчення мови робить нас більш толерантними, навчає мислити, як кажуть британці, out of box. І намагає любити світ, бо не можна любити мову і ненавидіти світ. Кожен, хто не володіє українською, чи володіє слабо, але хоче її вивчити чи покращити, вже є нашим другом. І ми протягуємо йому руку своєї допомоги. Якщо нести українську мову з добром у серці, водночас наполегливо і системно, вона поступово завойовуватиме дедалі більше прихильників. Вивчай українську мову. Вивчай українську мову. Обов'язково вивчай українську мову. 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 Вивчай українську мову.